Чуєте мене? Дякую вам за роботу. Друге, у цьому році буде так само фінансування, і в цьому році дитячий садок закінчений. Для нас це надзвичайно важливий об'єкт, перший в Чернігові дитсадок з радянського часу. За 26 років ніколи дитсадка не будували. Зараз ми це робимо. Друге, дитсадок на Масанах, великий масив, який розвивається, щоб 300 дітей отримали можливість навчатися і зростати в дитсадку. І це наша спільна позиція, міський бюджет виділив частину коштів, наша фракція добилась, щоб виділили кошти. Залишок робіт по дитсадку 30 мільйонів, 66. 86 загальна вартість, приблизно 19 вже освоїли. Приблизно 66 мільйонів. На рахунку ще 10. 19 мільйонів ми заклали власні кошти, 19, 47 бажано допомагати. Будемо допомагати, будемо підтримувати, тому що для нас важливо, щоб наші діти зростали у нормальних умовах. І тому, дорогі робітники, робота у вас буде, зарплата у вас буде. Головне, зробіть якісно, щоб діти тут були як вдома. Тепло, затишно, щоб на голову нічого не лило і не падало. Залежить від вашої роботи. Моє завдання, щоб у вас були гроші, зарплата і замовлення. От ми тільки що були у побутовому ліцеї, там 300 дітей навчаються, на шваті. Ми їх підтримали, вас підтримуємо. І мер підтримує, я точно знаю, і ліцей, і вас. І хоче, щоб робітники працювали в Україні, а не по Польщі. Оце моя позиція. І щоб дитсадки будували у Чернігові і по всій Україні, а не десь поза кордонами. Тому це наша спільна позиція. І ми щиро дякуємо всім будівельникам, щиро дякуємо міській владі, обласній владі, яка долучилась до цього проєкту, теж виділяють співфінансування, тому що діти – це наше майбутнє, і ми повинні забезпечити їм достойне майбутнє. Так що все буде нормально, гроші будуть, робота буде. Підходьте, козаки, підходьте. Начальство люди бачать. Надо, щоб у вас бачили. Для тих, хто тільки підійшов, ще раз повторюю. Значить, завдання закінчити в цьому році будівництво дитсадка. Щоб були гроші, залишок 60 мільйонів, щоб ми його забезпечили, співфінансування з місцевого бюджету, з державного бюджету, щоб у вас була робота. Головне, щоб ми якісно все зробили, щоб діти відчували себе як вдома. Теплі й добрі. Робіть як для своїх дітей, бо, можливо, і ваші діти теж сюди підуть. І щоб 300 діточок Чернігова мали чудові умови. І можливість зростати у чудових умовах. І більше для України дитсадків. Більше